Це пані Наталя, жінка-медик, тому є військовозобов'язаною. Прийшла до ЦНАПу, аби оновити свої дані. Я як військовозобов'язана, тобто я медик і прийшла оновити свої дані. Чому саме через ЦНАП? Ну, так зручно, так близько, не складає, так не, то не важко. Недалеко, то в своєму селі і там, де працюю, по місцю роботи. Іршавська міська лікарня, але в нас удобно тут кабінет. Дуже зручно, дуже швидко, нічого для того не потрібно. Треба паспорт, ідентифікаційний код і телефон для підтвердження. А це Максим та Євген. Відвідали центр з тією самою метою. Зареєструвалися в електронній черзі та на визначений час прийшли до ЦНАПу для актуалізації даних військовозобов'язаного. У черзі чимало чоловіків, адже всі відповідально відносяться до процедури. Ну, я вирішив актуалізувати свої дані, тому що це швидко, зручно і близько. Не потрібно десь їхати. Прийшов і надав свої дані. Це все було в дії. Чи зручно користуватися вам дією, саме такими електронними носіями? Зручно. Чому? Тому що завжди з собою. Поновлював свої дані через ЦНАП, надав номер телефона, показав свій паспорт для підтвердження особи. І за один день поновив свої дані. В ТЦК тепер великі черги, а тут я прийшов, мене відразу прийняли через електронну чергу, сів собі, поновили і через хвилин 20-30 мені надали витяг, то що вже готові мої дані, поновлені і все. З 18 травня військовозобов'язані громадяни можуть оновити облікові дані через Центр надання адміністративних послуг та віддалені робочі місця адміністраторів в старостинських округах. Зараз у нас вже актуалізовано більше 20 осіб. Люди вже приходять, або ми самі пропонуємо, якщо людина, наприклад, приходить за якусь довідку, що от їй треба йти в ТЦК оновляти дані, то ми пропонуємо спочатку через нас пройти цю актуалізацію, щоб не загружати саме територіальні центри. Процедура займає всього декілька хвилин. Для цього громадянам потрібно принести з собою наступні документи. Вікова категорія із 25 до 60. Людина приходить з паспортом, ідентифікаційним кодом, телефоном, і ми її інформуємо, і покроково розказуємо, що потрібно. Там приходить смс-ка з підтвердженням коду. І все, це займає пару хвилин. Приходить ось, наприклад, витяг, і там уся інформація пише. Якщо витяг пустий, тоді треба з'явитися в ТЦК. В разі того, якщо витяг після актуалізації не містить потрібних даних, тоді громадянам доведеться пройти повторну процедуру в центрах комплектування та соціальної підтримки по місцю проживання. Якщо вже інформацію видає такий пустий витяг без жодної інформації, то тоді ми пропонуємо, щоб звернулися в ТЦК. А інакше достатньо цього витяга, який даємо ми. Послуга досить така проста. Одна з найпростіших послуг, яка у нас є. Звертаються до адміністративних центрів і ті особи, що не мають можливості зареєструватися через платформу «Резерв Плюс». Тому адміністратори допомагають опанувати платформу або ж пропонують актуалізацію на місці. Він трошки важчий, так як людина має свої дані ідентифікувати на підставі своєї карточки банківської, багато у кого немає це, карточки банківської і не можуть ці застосунки. У нас, якщо брати таку статистику, то більше було людей, там близько 60 років, в яких зачасту немає взагалі такого телефона, де можна цей застосунок скачати, немає банківської карточки, то вони приходять до ЦНАП. Мені здається, що в ЦНАПах простіше оновити свої дані, ніж в застосунку. У ЦНАПі нагадують, якщо вчасно не оновити або вказати недостовірні дані, людину притягують до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 210 та 210.1 КУпАП, у рамках якої передбачений штраф від 17 до 59 тисяч гривень.